У нас сьогодні заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. До нас завітала бабуся Гануся зі своєю онучкою Оленкою. Діти, давайте привітаємось. Доброго ранку! А ще як можна вітатися? Раді вас вітати, здоровенькі були. Вітаю вас, любі діти. У мене онучка ще маленька. Я їй тільки казочки розповідаю, а ви, напевно, вже й загадки вмієте відгадувати. Діти, а ви знаєте, що таке загадки? Звідки вони беруться? Загадки від слова гадати, міркувати, мислити. Адже предмет, про який мовиться, не називають, про нього тільки говорять. Загадкам дуже багато років. Їх придумали люди з давніх давен. Вони тренують розум, щоб навчитися розв'язувати складні завдання. Загадки бувають простими. Ось, наприклад, влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Хто це, діти? Правильно, зайчик. У цій загадці просто розказано про зайчика, про те, який він. Є ще загадки складні. Що з землі легко піднімеш та далеко не закинеш? Вірно, пір'їнка. А вам які загадки загадати? Тоді спробуйте відгадати, що полюбляє їсти моя онучка. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Так, це молоко. Солоденьке, як медок, холоденьке, як льодок. Вірно, морозиво. Має хвіст, та не літає, має рот, не розмовляє, не має дзьоба, а клює. Хто її нам назове? Правильно, риба. Не б'є, не лає, а людина від неї плаче. Так, цибуля. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Моя онучка Оленка через те, що ще маленька, говорить погано. Ми з неї вчимо скоромовки, але вона ще повільно їх промовляє. Що ж таке скоромовка? Та це те, що ми говоримо швидко-швидко. Скоро промовляємо, мовимо, тому їх і називають скоромовками. Скоромовки теж можуть бути прості і складні. Кіт котив, коток потоку, коток накотився на лапу коту. Яка це скоромовка? Як ви вважаєте? Так, це скоромовка складна. А послухайте цю скоромовку і скажіть, яка вона? Росте липа біля пилипа. А ця скоромовка проста. Давайте з вами промовимо цю скоромовку в повільному темпі. Росте липа біля пилипа. Повторюйте разом зі мною. Так, молодці. А тепер швидше. Росте липа біля пилипа. А тепер спробуйте разом з батьками. Дякую тобі, бабуся. Діти, згадайте, а що ви промовляли, коли треба було помиритися? Так, мирилки. Давайте згадаємо, які ви знаєте мирилки. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець.
Пам'ятаєте, як їх треба промовляти? Так, з добрим настроєм, дивлячись у очі тому, з ким миритись. Як чудово, діти, нам з Оленкою з вами спілкуватися. Які ви розумнички! Нам з онучкою вже час іти. До побачення! Діти, давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, про загадки, скоромовки, мирилки. Молодці! До нової зустрічі!